У парламенті також усе обійшлося без протестів. Б'ют на інавгурацію до Верховної Ради не прийшов. Як це було? Ольга Червакова. У парламенті забагато люду. Гостьова ложа переповнена. Навіть Чорномирдіна посадили на балконі. Екс-посла трохи не задавили в тисняві. Віктор Степанович, для вас це побіда чи ні? Для вас побіда. А для вас? Для нас нормально. Як ви виберете, а ми будемо всегда поділити. Вот ви сьогодні вип'єте по цьому поводу. Посмотрим. Уряд Тимошенко не виділив ані копійки на свято Януковича. Регіонали все робили партійним коштом. Додаткове освітлення, телевізійний кран та рота почесної варти. Яскраво, пафосно та за великі гроші. Такою запам'ятається інавгурація Януковича. Щоправда, самі регіонали говорять і навіть показують. Грошей витратили небагато. У нас по сміті було около 2 мільйонів гривень. Це от такий от бюджет. Ось він, початок свята. Журналісти дивляться його з телетрансляції. Телекамери спостерігають за журналістами, що спостерігають за телетрансляцією. Його зустрічають стоячи, регіонали аплодують. Януковичу вручають символи державної влади. Та посвідчення президента. Присягу Янукович приймає на Пересопницькому Євангелії. Таку традицію започаткував ще Леонід Кравчук. Він та один з його наступників, Ющенко, на свято присяги Януковича не з'явилися. Як дикунство. Як дикунство і зневагу, в першу чергу, до держави і до її традицій. І мені видається, в тому плані до нього не має бути жодних питань. Мені здається, жоден президент так гідно не передавав повноважень, як передав повноваження президент Ющенко. Ну, за протоколом він мусив бути тут. Ну, це є, скажімо, річ умовна. Така його і політична позиція, він так заявив. Порожньо в кріслах фракції блоку Тимошенко. Натомість наші українці, навіть ті, хто всю кампанію декларував відданість прем'єр-міністрові, ігнорувати свята Януковича не стали. У 2004 році, після програшу Януковича, вся фракція Януковича стояла в Верховній Раді на інаугурації президента Ющенка. Вони не плескали, але вони стояли. Так само Європейська партія України прийняла рішення прийняти участь в інаугурації. Так само не плескали, але стояли. У залі перша леді Людмила Янукович з онуком та екс-президент Леонід Кучма. Мені інаугурація дуже подобалась. Тебе подобалась? Коли я смотрела, я вспоминала. Справедливість є, за неї потрібно боротися. Нам з мене було дуже приємно також, що коли в зал вийшов наш папа Леонід Данилович, то зал йому аплодував. Нам це було дуже приємно. Секретаріат президента більше не секретаріат. Забаганку Ющенка з перейменування канцелярії визнано невдалою. Тепер це знову адміністрація президента, як було за Кравчука і Кучми. Ще одна присяга на вірність вже самому Януковичу, командувачі всіх видів військ української армії, Верховному головнокомандувачу. Президенте України, Верховний Головнокомандувач Збройних Сил України, почесна варта, на вашу честь, вишукана начальник почесної варти, підполковник Кляр. Прес-центр кандидата на пост президента Януковича в готелі «Інтерконтиненталь» працював до сьогодні. Щойно завершилась остання трансляція урочистостей. Інженери за 10 хвилин розібрали екран і сцену. Ольга Червакова, Олексій Жиленко, програма «Вікна СТБ».